5 травня, 1183-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. За годину біля Верховної Ради України відбудеться акція, під час якої учасники відкриють виставку «Сучасна українська медицина». Активісти мають на меті показати, в яких умовах доводиться лікуватися українцям. Туди поїде наша знімальна група. Про подробиці акції ви дізнаєтесь в наступних випусках наших новин. Антикорупційна операція. Печерський райсуд Києва відпустив під заставу екс-голів ДПС Луганщини Олександра Антипова та Полтавщини Володимира Задорожного. Вчора вранці їх затримали в рамках масштабних обшуків та затримань колишніх очільників податкових по всій Україні. Їх звинувачують в розкраданні державних коштів, зловживанні службовим становищем та участі у злочинній організації. Правоохоронці провели 454 обшуки в 15 областях і затримали 23 діючих і колишніх керівників податкової служби. Під час затримання у Олександра Антипова було вилучено грошей на суму 3,8 мільйона доларів. Його звинувачували в розкраданні державних коштів на суму понад 6 мільярдів гривень. Прокуратура просила 60 діб арешту з альтернативою внесення застави в розмірі 200 мільйонів гривень. Олександр Антипов, спілкуючись з журналістами, заявив, що в нього такої суми немає і вини своєї не визнає. Я абсолютно не винен в цих справах, які зараз, як кажуть, приділені. Крім службової діяльності, я і моя сім'я займалися бізнесом до останнього часу. Рішенням суду Олександр Антипов був звільнений під заставу 15 мільйонів гривень, яку він має сплатити протягом 5 діб. Антипов зобов'язаний носити електронний браслет та здати закордонні паспорти на 2 місяці. За словами прокурора Савчака, сума, внесена в обвинуваченні Антипову, не найбільша з числа затриманих посадовців. Є підозрювані, які визначено розмір застави понад 350 мільйонів. Ляля Озерчук, Олексій Шандра, Заман, АТР. Ще один затриманий фіскал сьогодні вночі вийшов під заставу в 1 мільйон гривень. Суд відпустив колишнього начальника Дарницької податкової адміністрації в Києві Юрія Кравченка. На те, щоб внести гроші, у Кравченка 5 днів. Якщо заставу не буде внесено, прокуратура може звернутися до суду для зміни запобіжного заходу. Щонайменше 3 людини загинули внаслідок теракту в столиці Індонезії Джакарті. Ще 10 були поранені. Вибухи прогриміли біля 9-ї вечора на автобусній зупинці. 2 смертника підірвали себе з інтервалом в 5 хвилин. 3 загиблих та 5 поранених. Поліцейські, інші поранені – це цивільні особи. За останні 1,5 року угрупування «Ісламська держава» здійснили в Індонезії цілу низку терористичних нападів. В одному з кварталів Манчестера у Великій Британії пройшла спецоперація правоохоронців. Аматор зафіксував її на відео і виклав в інтернет. Поліцейський спецназ, озброєний автоматами, оточує, а потім вривається в житловий багатоквартирний будинок в центрі міста. У вівторок поліція затримала одного підозрюваного по справі про теракт на Манчестер-арені. В середу були затримані ще 3. Теракт в Манчестері скоїв 22-річний Салман Абедів, вважає поліція. Він народився у Великій Британії в родині біженців з Ливии. Расследование продвигается вперед. Были произведены несколько арестов, и эта работа продолжается. Мы подошли к критическому уровню в том, что касается террористической угрозы. Сегодня по просьбе полиции на улице были выведены дополнительно 984 военных. Они будут работать в Лондоне и, если потребуется, в других частях страны. Акція до річниці викрадення кримсько-татарського активіста Ервіна Ібрагімова відбулася під посольством Російської Федерації в Україні. Як це було? Дивіться далі у сюжеті. Акція розпочалась 10-хвилинним фільмом «Рік без Ервіна». Ось кадри із фільму. Невідомі зупиняють авто Ервіна Ібрагімова і намагаються посадити хлопця в мікроавтобус. Він спробує втекти. Ервіна виловлюють і закидують в машину. Автівка виїжджає в бік Бахчисарайського водосховища. Саме такими є кадри викрадення Ервіна Ібрагімова в Криму. Гаяні Юксель довелось не тільки працювати з Ервіном, а й знати особисто. Жінка сумом згадує про Ібрагімова. Таку людину потрібно було ще пошукати. Вы знаете, в нем не было никакого высокомерия, какого-то чванства или какого-то зазнайства, потому что многие люди, к сожалению, от получения должностей теряют вот эту вот реальность, и в них появляются такие не очень хорошие качества. В Эрвине этого не было. Он каким был обычным крымским татарином, очень воспитанным, очень деликатным, таким и остался. Акт залякування. Саме таким мотивом було викрадення Ібрагімова, вважає жінка. Это такая демонстрация крымским татарам того, что с ними может быть из-за их социальной позиции, из-за их гражданской позиции.
Батько Ервіна Умер Ібрагімов дякує всім, хто долучився до акції. Спілкування з ним відбувається онлайн через скайп. В голосі мужчини чути сльози. Живу, честно говоря, одной надеждой. Окрім Ервіна, на акції згадують про інших зниклих. На цих табличках імена усіх, хто пропав безвісти в Криму. За словами активістки організації «Кримсос» Євгенії Андріюк, це вже не перший раз, коли вони виходять на акції. Проте від російської сторони ніякої реакції вони так і не отримали. К сожалению, никакой там официальной реакции, которой мы бы хотели. Например, мы в самый первый раз, когда вышли, отправили также официальное письмо в посольство и консулу Российской Федерации здесь с тем, чтобы вот происходят такие случаи, объясните, что происходит. К сожалению, никакого ответа на то письмо мы и не получили, так же, как и на другие подобные письма, которые мы отправляли в государственные органы России. Акція тривала близько години. За словами організаторів, вони будуть виходити на такі події доти, всі зниклі не знайдуться. Діана Матвіїв, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Зруйнована казка. В музеї української діаспори виставка сімейних архівів Керемли. Експозиція діє в рамках міжмузейного проєкту «Чумацький шлях». На стендах фотографії та архівні документи кримських татар періодів до депортації, їх боротьби за повернення додому у радянські часи. Історичні експонати виставки поєднані з мистецтвом сучасності. За словами організаторів виставки, твори, представлені у музеї, відображають винищене культурне середовище сучасного Криму. Вот на этой фотографии ветераны Второй мировой войны. Там есть и мужчины, и женщины, которые прошли войну. И вот вместе с Амитханом Султаном, во главе с ним, они приехали в Москву с обращением ЦК о том, что восстановление наших прав и восстановление справедливости. Витіснення кримського корінного народу привело не заміщення це російською культурою. Ми показуємо те, що приїхала досить необразована спільнота, яка використовувала Крим найперше в якості військової бази, а по-друге в якості дачі. На цю годину це все. Далі в ефірі програма «Бугунь». Дивитися наш телеканал можна, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск «Заман за годину». Залишайтеся з АТР.